Вітаю глядачів Суспільного Поділля. В етері сьогодні головне. Мене звати Богдана Садомська. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Сергій Михайлов, директор ВПУ номер 4, розповів про роль випускників-будівельників у відбудові державі, а також про проект співпраці закладів профтехосвіти з Нідерландами. Вище професійне училище номер 4 міста Хмельницького є навчальним закладом 3-го атестаційного рівня, де здійснюється підготовка кваліфікованих робітників для 3 галузей економіки України. Це будівельної галузі, деревообробної та автомобільної. Трудові звершення випускників досить широкі. Це відбудова Молдови під час землетрусу, будова олімпійських містечок в Києві та інших містах, будівництво архітектурних ансамблів, відбудова Славутича після Чорнобильської катастрофи, будівництво 9-ї металургійної домни в Кривому Розі та інші. Чимало об'єктів зведено руками наших випускників в місті Хмельницькому. Це такі як об'єкти, як Палац творчості, Центральний універмаг, театр імені Старицького, будинок молоді Проскурів, адміністративне приміщення МВС України, житлові комплекси в районі Озерної та інших районах міста Хмельницького. Тому досить актуальним залишається питання відбудови наших зруйнованих міст та селищ, відбудови економіки України після перемоги над ворогом, після закінчення війни. В Україну будуть залучені інвестиційні кошти, і наше завдання буде якісно та швидко, використовуючи новітні технології, здійснити відбудову всієї нашої держави. На даний час в рамках україно-нідерландської програми «Відбудуємо Україну разом» налагоджується співпраця та здійснюється обговорення проходження учнями та майстрами навчання терміном на 1,5-2 місяці у літній школі будівельників в Нідерландах, Бельгії або Німеччині. Це чудова можливість освоїти нові технології та якнайкраще підготуватися і стати професіоналом своєї справи. В Суспільній студії Павло Возденецький, ініціатор програми та голова благодійної організації «Інноватика» з розвитку профтехосвіти. Отож, поспілкуємось про сам проєкт, що він передбачає та на кого орієнтований. Вітаю! Доброго дня, Богдано! Доброго дня, слухачі Суспільного Поділля! Мене звуть Павло Возденецький. Так, розкажіть нам, будь ласка, коротко про сам фонд «Інноватика», чим займається, як довго працюєте і локально? Власне кажучи, хочу трошки розповісти, з чого почався мій досвід з професійно-технічною освітою. В 2018 році, в червні, я почав працювати в компанії «Київводоканал». Ось гордо ношу логотип цієї компанії. І працював, зокрема, в департаменті управління персоналом під керівництвом директора департаменту Тьокіна Дмитра Миколаєвича. Ми займалися дуже важливою справою, а саме налагодженням співпраці з закладами професійно-технічної освіти тоді міста Києва по створенню такої спільної програми по підготовці фахівців для інфраструктури водопостачання і водовідведення. Чому це важливо? Тому що інфраструктуру водопостачання і водовідведення потрібно було відновлювати. От за даними, ви знаєте, мережі водопровідні і каналізаційні дуже старі, а при їхній переукладці використовуються нові технології, і як для створення нових мереж, так і для експлуатації існуючих мереж потрібні кваліфіковані робітники. І, власне кажучи, в чому перевага професійно-технічної освіти і над чим ми працювали, це над створенням отакого невеличкого навчального центру, який би у співпраці з закладами професійно-технічної освіти готував би кваліфікованих робітників, слюсарів аварійно-відновлених робіт. І, власне кажучи, я завдяки знанням мови і, перш за все, завдяки інтересу до Королівства Нідерланди і до дуже цікавої країни з дуже великим потенціалом, ми запрошували в тому числі фахівців з Королівства Нідерланди, КМП Cinema і Гаррі Толкампа в 2019 році перед коронавірусом якраз. Вони давали лекцію, був цикл лекцій, ми розробили програму. Програма була орієнтована вже на інженерний склад підприємства. Дуже такі у нас плідні стосунки встановились, але перешкодив певним чином коронавірус. І от, власне кажучи, тоді в мене виникла така ідея працювати з будівельною галуззю і з інфраструктурною галуззю. І ще краще ми почали шукати можливості, як саме
перейняти оцей закордонний досвід в будівництві, в інфраструктурному будівництві. Ну, а зараз от триває війна, зруйновано значну частину Харкова, зруйновано Маріуполь. Ми обов'язково звільнимо Маріуполь, я переконаний, в Збройних силах України і в народі України. І потрібно буде відбудовувати Україну. А як вже сказав пан Михайлов Сергій Володимирович, відбудовувати треба по новим технологіям. Тому я в ініціативному такому порядку, наша організація не отримувала фінансових коштів. Зокрема, я працюю над тим, щоб допомагати встановити зв'язки українських навчальних закладів професійно-технічної освіти з зацікавленими нідерландськими або бельгійськими партнерами. Саме така допомога інституційна, вона дуже важлива, тому що вона дає змогу закладу, по-перше, привабити вступників. Наші підлітки і батьки наших підлітків, вони завжди хочуть мати сучасну освіту. І саме от можливість такої співпраці, якоїсь спільної програми для частини самих таких активних студентів профтехосвіти, воно збільшує привабливість професійно-технічної освіти, а, на жаль, вона недостатньо висока ця привабливість, оскільки дуже багато молодих людей не обирають професійно-технічну освіту, хоча професійно-технічна освіта – це чудовий інструмент для того, щоб швидко почати заробляти гроші, швидко стати фахівцем, який дійсно вміє працювати руками і вміє організувати власний бізнес. От спитайте пана директора, скільки випускників його навчального закладу, вчорашніх мулярів, штукатурів, попрацювавши певний час, отримавши досвід, вони створили невеличкі свої приватні будівельні компанії. Якщо ми подивимося на Нідерланди, то там взагалі величезна кількість приватних компаній, які здійснюють послуги із оздоблення приміщень, з проведення каналізації, вентиляції. Тобто усе це приватний бізнес, і він потребує кваліфікованої робочої сили. Якщо нам значну частину України потрібно буде відбудовувати. У нас і так був дефіцит будівельників, тому нам обов'язково потрібно співпрацювати з європейськими партнерами по створенню такого сучасної навчальної програми. В Хмельницькому вже є, наприклад, от ВПУ номер 4 є програма підготовки утеплювачів. Дуже актуально. Багато будівель в Хмельницькому саме утеплені командами, випускниками. Спільно з європейськими спільнотами? Не можу відповісти, тому що це програма Сергія Володимировича Михайлова. Здається, бельгійська компанія саме співпрацювала з навчальним закладом, компанія-виробник ізоляційних матеріалів. Пан директор більше про це може розказати. Програма називається «Відбудуємо Україну разом». Чи орієнтована вона на Хмельниччину, чи охоплює інші області? Власне кажучи, це така ініціатива. Я ініціативно почав працювати з студентами двох професійно-технічних навчальних закладів міста Хмельницького. Це Хмельницький професійний ліцей електроніки, а також ВПУ номер 4. Ми створили таку невеличку групу із вивчення нідерландської мови. Студенти освоюють якусь базову граматику. Для чого це? Для того, щоб наші нідерландські партнери могли, так би мовити, задіювати в певній літній школі або дещо пізніше по програмі обміну Erasmus плюс VET, VET – це Vocational Education and Training, професійно-технічна освіта українською. І оця програма, вона стимулює академічну мобільність. Здається, вчора чи позавчора Кабінет міністрів України прийняв таку постанову, де розширив поняття академічної мобільності, прописав це чіткіше. Але я хочу сказати, академічна мобільність в основному для студентів вищої освіти. Тобто було багато можливостей для студентів, які навчаються в університетах, в інститутах, повчитись семестр, наприклад, в Іспанії або в Німеччині. Звичайно, для цього вимагається знання мови. Але оця академічна мобільність, на жаль, для закладів професійно-технічної освіти, вона хоча й була доступна, але законодавча база така і увесь такий механізм, що недостатньо активно використовувалося. І я, з своєї сторони, хотів би оцим волонтерським, підкреслюю, волонтерською справою, заняттями з студентами, підготувати певну базу до такої співпраці. І ми вже мали кілька таких онлайн-конференцій з Сума коледжем з міста Ейндховен, Нідерланди, який я ініціативно в результаті моніторингу знайшов. Це заклад, який вже сьогодні допомагає українським біженцям в Нідерландах. Поки єдиний заклад? Ми
зараз хотіли би розширити, так би мовити, коло наших контактів. Дуже велика підтримка є України в Європейському Союзі і в Королівстві Нідерланди, зокрема. Ви знаєте, що міністр-президент Королівства Нідерланди Мартін Рютте звертався до Верховної Ради України. І міністр закордонних справ Гукстра був в Ірпіні і в Бучі нещодавно. Тому Нідерланди дуже активно співпрацюють з Україною. Ви знаєте, що Росія збила і літак з громадянами Нідерландів, і в Гаазі розслідується справа по цьому. У нас інша тема. Як зазначив Сергій Михайлов, співпраця буде і з Бельгією, і з Німеччиною. То чи є заклади освіти? Це наша цільова група. В Бельгії є частина нідерландськомовна, це Фландрія, такі міста як Антверпен, Гент. І бельгійська освітня система, вона досить добре кооперує з нідерландською. Зараз ми маємо такий перший напрацьований діловий контакт з Сума коледжем з міста Ейндховен. І ще з освітнім центром ІВ Брабант на півдні Нідерландів. Зокрема, ми працюємо над тим, щоб створити якусь певну таку короткотривалу літню програму для тих хмельничан, які на такому базовому рівні успішно володіли нідерландською мовою. Тому що зараз, по-перше, був карантин до війни, а війна, вона перешкоджає нормальному проведенню занять в майстернях, зокрема, з майстрами виробничого навчання, і ускладнює також і організацію практики. От це велика проблема, оскільки ціле покоління студентів профтехосвіти випадають з нормального процесу, не отримують достатню кількість навичок. Про це потрібно говорити, я вважаю. І от наша така спільна програма, яку ми зараз розробляємо, вона орієнтована на будівельників і на електромонтерів, в тому числі електромеханіків. Це теж дуже важлива професія для і галузі будівництва, і інших галузей. Ось тому воно почнеться з невеличкої такої групи. Ми знайдемо спосіб, як, так би мовити, дати можливість нашим молодим людям отримати досвід і практику в Нідерландах, і як поліпшити в тому числі навчальні плани, навчальні програми існуючих закладів. Ну і знову ж таки, це підвищує значно привабливість професійно-технічної освіти. Тому я запрошую, батьки, думайте про майбутнє своїх дітей, дайте їм можливість заробити гроші, дайте можливість нам відбудувати Україну разом. Коли стартує набір на літню програму? Ми вже почали вивчати нідерландську мову, тобто 15 чоловік, в тому числі викладачка Хмельницького професійного ліцею електроніки, не тільки студенти, вивчають нідерландську мову. Ця група вже вивчає нідерландську, а ми зараз пишемо, так би мовити, проект, який отримає європейське фінансування. Тому що студентів потрібно буде розмістити в Нідерландах, забезпечити їм проживання. І ми думаємо, що обов'язково, звичайно, це люди, оскільки вони неповнолітні, з ними потрібно відправити супровід, викладачів. Тобто ми зараз готуємо отаку заявку на фінансування, нідерландські партнери до цього активно підключилися. Таку дату, от коли це станеться, я не можу зараз назвати, тому що ми в процесі підготовки. Ми хочемо зробити швидше, але ж ви розумієте, що це в Україні. Кожен день, мабуть, за тиждень ми в набагато такому швидшому темпі живемо зараз. І нам складно планувати, що буде завтра. Європейці, вони в мирних умовах, слава Богу. І такий темп в них поки що ще літній. Але вже чернетка такої програми існує. Ми говоримо про групу близько 15 чоловік, яка буде складатися з професій будівельного спрямування і з професій, яким навчає Хмельницький професійний ліцей електроніки. Тобто ми говоримо про 15 чоловік, про липень-серпень 2022 року. Тобто двохмісячна програма? Орієнтовно так. Побачимо ще, яке фінансування буде схвалено саме нідерландською стороною по цьому. Вона навчання проходитиме в один етап, чи плануються подальші якісь заходи? Дякую за запитання, Богдано. Власне кажучи, як я вже попередньо сказав, я прихильник того, щоб розвивати інституційну співпрацю. От, зокрема, ВПУ-4 має довгостроковий договір з компанією Henkel німецькою і проводить навчання з використанням матеріалів цієї компанії. Аналогічно тут. Ми би хотіли не просто якусь таку, якийсь літній курс зробити для невеличкої групи. Ми би хотіли, щоб і на рівні міста був певний такий договір про співпрацю з Нідерландами, зокрема, з будівельними закладами, які навчають будівельників в Нідерландах. І щоб це була довгострокова програма, тому що не один рік буде тривати відбудова України, і нам потрібен не один випуск цих будівельників. Тому заклади, звичайно, вони повинні бути активними в цьому плані, і англійську мову треба
вивчення її поліпшити. Є тут ще можливості до вдосконалення. І, власне кажучи, я буду сприяти максимально тому, щоб були підписані договори про співпрацю між Хмельницьким навчальним закладом професійно-технічної освіти і Нідерландським. Нехай це буде Сума коледж, наприклад, такий партнер. Вони навчають зараз монтажників вентиляції, наприклад, і монтажників систем обігріву, бойлерів для гарячої води. Це такі професії, які теж нам потрібні. І, зокрема, і мулярів вони навчають, і столярів-будівельників. В Європі набагато ширше використовується дерево в будівництві, ніж у нас. З цього треба брати приклад. Дерево – це дуже хороший матеріал. Тому можливості до такої співпраці є. Будемо наближатися до договору, пропрацьовувати оцей договір такий. Ну і попереду ще багато роботи. А з фейсбук-сторінки обласної універсальної наукової бібліотеки, на базі якої працюєте, і, власне, з того, про що поговорили, знаю, що декілька онлайн-зустрічей вже відбулось. А на даний момент співпраця налагоджується між двома закладами України і одним нідерландським, так? Правильно. Одним коледжем, це назва така коледж, але це, по суті, середня професійна освіта, і ще освітнім центром, це приблизно як наші навчально-практичні центри, які Міністерство освіти почало створювати в рамках професійно-технічної освіти. Але в Нідерландах ці НПЦ збудовані трошки інакше. Вони не розташовані в будівлі самого навчального закладу. Натомість навчально-практичні центри в Нідерландах створені асоціацією підприємств будівельної галузі. От, наприклад, асоціація фірм, які забезпечують роботи встановлення систем опалення в будівлях. Їх цих фірм багато, вони об'єднались, створили отакий навчально-практичний центр, який співпрацює з коледжем. Тобто там доволі така цікава система, це називається дуальна освіта. В Україні вона теж впроваджується приблизно з 2019 року, і я, власне кажучи, працював в водоканалі над впровадженням елементів дуальної освіти. Дуальна освіта – це поєднання теоретичного навчання в навчальному закладі з практикою на виробництві. Але, знову ж таки, ця практика на виробництві, учень повинен бути забезпечений наставником, по-нідерландськи це бехеляйдер, людина, яка спрямовує цього учня, яка дає йому завдання, яка контролює, спостерігає, показує, роз'яснює. Тобто дуальна освіта дуже ефективна, вона дозволяє підготувати дуже класних фахівців, але вона доволі складна в організації, вона дорога. І потрібна підтримка держави. От пан Михайлов міг би розказати, я теж, що знаю систему зсередини, я був організатором практики для багатьох груп студентів профтехосвіти в Київводоканалі. Тому складнощі юридичних навіть доволі багато. Це система, якби, щоб створити фахівця, в нього потрібно інвестувати час, зусилля і потрібно сприяти бізнесу. Я впевнений, на Хмельниччині, якщо ви поспілкуєтесь з керівництвом будівельних компаній, усі будівельні компанії розкажуть про значний дефіцит будівельників. Так, є трудова міграція, але і сама підготовка будівельників недостатня. Недостатню кількість ми готуємо кваліфікованих робітників. Всього-навсього 3 столяра вступило в Хмельницькому от ВПУ-4 минулого року на навчання. 3 людини. Це практично нічого, це дуже мало. Далі Маріупольський фаховий будівельний коледж переїхав з Маріуполя, близько 570 студентів, вони розкинуті по всій планеті. Одна студентка навіть в Австралії, 2 студентки в Нідерландах, більше 60 студентів примусово вивезені на територію Російської Федерації. Наші люди намагаються звідти якось тікти. Тобто Маріупольський коледж, мені люб'язно контакти директора Маріупольського коледжа надав пан Олег Мартинюк, керівник департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації. Ми зараз і працюємо з паном Антоном, директором коледжа. Звичайно, людина в такому стані, ви самі розумієте, з якого пекла вона вибралась. Дуже переживає за викладачів, велика кількість викладачів Маріупольського фаху будівельного коледжа от залишається або в Маріуполі, або примусово, як я сказав, вивезені на територію Російської Федерації. Ми долучили і пана Антона, директора, до спілкування з Гвідо фан Айком, це тім-лідер напрямку вентиляційні інсталяції Сума коледжа міста Ейндховен. Тому йдуть такі переговори. Ми бачимо, що нідерландська сторона дуже налаштована допомогти Україні. Люди на Заході чітко розуміють, що найкраща інвестиція – це освіта. Не тільки фінансова допомога потрібна Україні в відбудові, але і кваліфіковані робітники. І це чудовий шанс для молоді, я впевнений. Я якусь свою частку енергії, так би мовити, вкладаю в такий наш спільний результат, я підкреслюю, це спільний результат,
і керівництва закладів професійно-технічної освіти, і всього суспільства, і батьків теж, які сприяють, щоб їхні діти обрали от будівельні професії, підкреслюю, професії. Маріупольський коледж планує набір вступників цьогоріч? Складно сказати, тому що в Маріупольського коледжа є стіл і стілець поки що в Хмельницькому, а навчання – це складна справа. Навіть електронні курси, які були в Маріупольського коледжа, от пан Антон розповів, що сервери згоріли, які були в Маріуполі. Ми вчора спілкувалися з Сума коледжем про те, щоб залучити якийсь навчальний заклад партнерський в Нідерландах, щоб створити отаке електронне навчальне середовище сучасне, щоб люди, молоді люди могли продовжувати освіту. Також активніше використовувати англійську мову. Ну, проблема із вивченням англійської теж є. Не секрет, що хоча наше от покоління моє і молодше активніше говорить англійську мову, але все одно знання англійської мови недостатні. Я закликаю роботодавців і керівництво, так би мовити, якщо нас якесь дивиться, не сприймати будь-яку співпрацю з європейськими партнерами як якусь загрозу. Да? Тому що інколи бувають такі моменти, коли, скажімо так, високе начальство, це ж вони, так би мовити, не повернуться, ці студенти з Європейського Союзу. Ну, якщо так думати про молодих людей, що от вони кудись хочуть втікти з України, то, значить, ми не віримо в наше молоде покоління. Я, наприклад, вірю в себе, я вірю в цих молодих людей. Проект націлений навчити для відбудови України. Правильно, звичайно, звичайно. Тобто це має прописуватись, що студенти проходять навчання, повертаються в Україну і працюють на території України. Знову ж таки, звичайно, звичайно, студенти, громадяни України, і вони і диплом будуть отримувати український, а не нідерландський. Ми зараз хоч щось намагаємося для них зробити, оскільки я кажу, то було дистанційне навчання через коронавірус, зараз дистанційне навчання через постійні ракетні обстріли Російської Федерації, повітряну тривогу. А про студентів яких курсів йде мова? Які курси можуть подати заявку на літнє навчання? Знову ж таки, мова не йде про подати заявку, мова йде про те, що студенти почали вчити мову. Да? Ми ще таких, як заявок, ми не формували. Ми створили групу з вивчення мови. Нідерландці побачили. Всі ті, які вивчають, поїдуть? Чи все-таки буде якийсь відбір? Звичайно, буде певний відбір по знанню мови. Ми подивимось, так би мовити, на успіхи, тому що будівельна професія, в всьому є, так би мовити, потреба комунікувати з людьми. Якщо людина, будівельник, не комунікує на будівельному майданчику або навіть навчальній лабораторії з викладачами, наставниками, то є ризики підвищений травматизму тоді. І для нідерландців перша вимога, звичайно, це дотримання усіх правил безпеки і базове таке знання нідерландського, якесь розуміння цього. Англійська теж допомагає. В Нідерландах англійською володіє, мабуть, 95%, якщо не 99% населення. Але мову треба знати. Ми почали з вивчення мови, ми зараз спілкуємося, так би мовити, готуємо цю програму. І буде певний результат, він не буде аж такий великий, це не для сотень студентів, але це буде результат інституційний, він, ну, ці зв'язки, я впевнений, будуть поліпшуватись, зміцнюватись, розширюватись. З більшою кількістю навчальних заходів? Звичайно, звичайно, з більшою кількістю слухачів. Але ж навчальна програма буде єдина, тобто не може одночасно проходити навчання студент першого курсу і студент третього курсу. Правильне зауваження, Богдано. Ми думаємо над тим, якби оцю групку людей, 15 чоловік, які ми попередньо обговорили таку кількість з нідерландськими партнерами, їх розподілити, так би мовити, вже в існуючі нідерландські групи, виділити їм наставників. Тобто, звичайно, кожна людина потрапить в відповідний їй. Тобто вони будуть залучені у їхній навчальний процес, а не під окрему програму. Так, так, так. По суті, нідерландці допоможуть нам адаптувати от наших хлопців, дівчат до от свого такого навчального процесу з певними нюансами. Це не буде окрема якась група, поки що ми не говоримо про таку, я не кажу, що її зовсім не буде, але поки що ми говоримо про таку допомогу в режимі, що можна зробити. А що б ми хотіли зробити, це, звичайно, досить багато, і про це далі будемо спілкуватися і прописувати, так би мовити, певні можливості до співпраці. Я вам дякую. Будь ласка. Про співпрацю закладів профтехосвіти з Нідерландами, а потенційно ще й з Бельгією та Німеччиною, спілкувалися з Павлом Возданецьким, головою благодійної організації «Інноватика» із розвитку профтехосвіти. Будьте обізнані, залишайтесь суспільним та відбудуємо Україну разом.